Антифон на другий день. Я приїхав із Відня через Грац і Марибор, тобто дорогою, якою, гадано, мала рухатись моя підозрювана. Вийшовши з автобуса на міському вокзалі, я, згідно з протоколом, розпитав працівників, чи не бачили вони підозрюваний. Мою ситуацію дещо ускладнює той факт, що я не володію словенською, чи якою тут спілкуються, тому мої розпитування зазвичай викликають у людей невеликі підозри, а зрідка прохання показати документи. Санкції на проведення слідства за кордоном я не маю, але з місцевими колегами, сподіваюся, знайду спільну мову. На моє превелике щастя, я знайшов одразу двох людей, які працювали у часі прибуття підозрюваної та впізнали її. Білетер КАС міжнародного сполучення впевнено вказав на мої роздруківки із камер відеоспостереження, що на них, за його словами, була жінка, котра цікавилась в нього квитками до Рієки. Вільних місць до Рієки не виявилось, і він продав квиток до Трієсту на сьогоднішній вечір. Тобто поки що я маю час на прогулянку любляною. Поїзд подають на перон за 40 хвилин до відправки. Сподіваюсь, цього часу вистачить на те, щоб знайти її. На крайній випадок я купив квиток у другий клас до Трієста. Проте я сподіваюся, що мені доведеться його повернути. Власне, якщо мені пощастить, то повернути доведеться два квитки. Другому свідченню я попервах не надав великої уваги, оскільки прибиральник зауважив тільки, що вона як якийсь час постояла біля каси, що і підтверджує розповідь білетера, після чого вийшла із вокзалу. Тобто зараз вона гуляє Любленою і проведе там іще принаймні кілька годин. Власне, ці свідчення були б нічого не варті, якби не важливий речовий доказ. Світлина зроблена тут таки, у Любляні. Світлина дещо пом'ята, судячи з усього, її носили просто в кишені штанів, де вона неодноразово терлась та загиналась під час руху. Це звичайний бляклий прямокутничок полароїда, на білому полі якого красується підпис «Любляна і нині, і повсякчас». Напис виконано українською мовою, що підказує мені розпізнавач тексту. Завдяки йому я можу орієнтуватись в Любляні, тому що мало де словенські написи дубльовані бодай англійською. Всюди словенська та італійська. На фото молодий хлопець і дівчина, які тримаються за руки, схиливши голови одне до одного. Дівчина – то безперечно наша підозрювана, а хлопець убитий. Вони дивовижно схожі, можливо, брат і сестра. Стоять перед фасадом якогось закладу. Назву розібрати не виходить, бо окремі літери пара затуляє своїми головами. Хлопець на фото ліворуч, а дівчина праворуч. Поміж них видніються літери S, H, G. Неонова підсвітка творить німби навколо їхніх голів. Таке враження, що вони підписані цими літерами, він S, а вона HG. Таксист, у якого я поцікавився закладом, упізнав у ньому новий бар на вулиці Чоповій і погодився відвести мене туди. Якщо чесно, я не очікував від цього розслідування такого дивного нальоту містицизму, бо бар Софохох – найдивніше місце, в якому мені досі доведось бувати. Не знаю, чи знадобиться мені ця інформація в майбутньому, але я відчуваю потребу описати деякі його деталі, що означає назва. Я так і не збагнув. Але сучасним субкультурам здається, особливі значення й не потрібні. Металеві двері прикрашено намальованими білілими уроборосом, всередині якого написано «Заповни свою порожнечу 1+1 равно 1 шот». Всередині все схоже на звичайний бар, за винятком хіба того, що біля стійки на п'єдесталі стоїть метровий дерев'яний їжак із цвяхами замість голок та вузликом у лапах. На морді їжака такий вираз безмежного здивування, що у мене аж мороз почав
продирати поза шкірою. Табличка під монументом лаконічна – «Софохок». Перш ніж спілкуватись з персоналом, я вирішив роззирнутися. Головна зала напівпорожня, за столиками переважно сидять по одній людині. Прикметно, що ніхто не п'є. Дехто читає при світлі невеликих настільних ламп, дехто щось креслить. Загалом це не надто схоже на запальний бар. Єдине, що натякає на те, що тут уміють веселитись, це полароїдні світлини, наліплені на стовп біля барної стійки. Вони наліплені попарно, до і після. Плюс обов'язково назва коктейлю. Я навіть не здивований серед інших облич побачити тут свою підозрювану. Вона п'є коктейль під назвою імені пам'яті Джорджа Ріплі. Нижній шар яскраво-червоний, як гренадін, верхній, прозорий та підпалений. Мабуть, самбука. На жаль, я не здогадався погуглити назву коктейлю, перш ніж робити хоч щось. Намагаючись зав'язати розмову з барменом, я підійшов і впевнено замовив єдиний коктейль, назву якого знав. Попереджаю, подальші події можуть бути чистим випадком моєї уяви чи запаленої від гарячки свідомості, та не мати нічого спільного з дійсністю. Щойно порушивши моє прохання, бармен узяв ножа та надрізав собі зап'ястя, випустивши трохи крові в мірну склянку, після чого перелив її звідти у гранчастий келих порто, в якому зазвичай подають джин з тоніком. Тоді опустив у келих металеву трубочку і налив по вінця простої води, яка трималась у верхній половинці посудини, не мішаючись з кров'ю. Щойно він поставив склянку на шинквас, як вода загорілась сама собою. Я ж, намагаючись якомога відтягнути мить, коли мені доведеться скуштувати кров з водою, взяв трубочку і акуратно помішав коктейль. Щойно шари змішались, як рідина негайно згасла і задимила, набувши зелено-цитринового кольору. Якусь секунду я спостерігав, як м'якнуть і втрачають форму обриси келиха. Тоді шинквас задимів і взявся пухирями. Не чекаючи розвитку подій, я кинувся до виходу з бару. Хочеться вірити, що мені тільки здалось, але навздогін мені із бару вискочив величезний зелений лев. Найдивніше те, що навколо люди начеб не помітили нічого дивного і спокійно йшли по справах. Розваливши ж вхід до бару, лев опинився просто посеред вулиці. Там, щоправда, ніби маленький цуцик. Кинувся ганятись за своїм хвостом і, щойно куснувши за нього, зник. Я бачив це мимохідь, зиркнувши на бігу через плече, бо вже кинувся в напрямку пам'ятнику Франце Прешерна. По-перше, звісно, тому що мені було страшно, я хотів зібратись з думками. По-друге, тому що, як мені здалось, помітив за кількадесят метрів у напрямку Прешернова тга свою підозрювану. Вона вийшла і йшла швидко поперед мене, зберігаючи незмінну дистанцію. Щойно я майже наздогнав її біля пам'ятника, як вона завернула за ріг на Міклошеву цесту, і поки я знову її побачив, як опинилась за кількадесят метрів, я знову майже наздогнав її. Але коли слідом за нею звернув на вулиці Назор'єву, вона вже входила пасаж на Айдовщині. Гнатися за нею було ніби ловити живу ртуть голими руками. Вона знову і знову опинялась попереду, але наче й не намагалась втекти. Не пірнала в бічні двори чи переходи, якоюсь дорогою було безліч. Вона йшла тільки широкими вулицями, ніби куди квапилась, ніби й не знала, що я за нею женусь, коли навіть на широченній Далматиновій вона все одно не далась мені наздогнати її. Натомість повернула на Колодворську і швидко побігла до вокзалу. Я зрозумів, що вже й сам не сподіваюся її зловити. Я біг за нею, бо знав, що маю
квитки на один і той самий поїзд. Мені треба було їхати з нею, мабуть. Вона сама, свідомо чи ні, вела мене за собою, і я не можу сказати, чим ця гонитва закінчиться. Щойно поставлю останню крапку і негайно перечитаю написане. Можливо, тільки можливо. Хоч спогади підказують, що це трапило щойно годину тому. Я насправді пережив усе записано, і зараз на Трено Регіоналі їду до Трієста зі своєю підозрюваною, яку після гонитви навіть не наважувався шукати по вагонах. Переді мною, здається, тільки починається дивна подорож, що з нотаток до неї жодне слово ніколи не потрапить до офіційних звітів. Якщо у цій справі ще взагалі будуть офіційні звіти. Я маю надію, що Трієстр трохи пояснить ситуацію, допоможе чіткіше окреслити кінцеву мету цієї подорожі, в яку я навіщо скинувся. І хоч у це не надто віриться, у світлі нинішніх подій я сподіваюсь відновити там свої нерви, бо нинішня мандрівка Любляною загрожує ще не раз і не два являтись мені в нічних жахах.